Сьома година недільного ранку, а малеча вже з чемоданами біля автобуса у очікуванні омріяної подорожі у Румунію. Хочу подружитися, хочу з русами щось поїхати і купатися. Їдемо на 3 тижні, чекаємо багато емоцій позитивних. Чекаємо дуже багато позитивних емоцій і щось такого. Щоб там було все добре і щоб я був своїм другом і братом. Чверть сотні дітей від 10 до 15 років із сімей військовослужбовців легендарної закарпатської 128-ї бригади 2 тижні відпочиватимуть у Румунії, поки їхні батьки на фронті. Відправити групу – це ініціатива очільника обласної ради Володимира Чубірка. Наші були домовленості ще на початку року з паном послом Віктором Мікуліним про наших дітей, дітей наших військових, які сьогодні воюють, відправити їх на море в Румунію. І нам це вдалося зробити з організацією адміністративного центру румунської. Сьогодні наші діти поїдуть на море в Костанцу і будуть відпочивати. Посол Румунії в Україні Віктор Мікула радо відгукнувся на прохання Володимира Чубірко. Ініціатори проєкту висловили побажання, аби долучилися до відпочинку діти румунських етнічних бійців. Дуже важливо, аби діти військовослужбовців, які щодня ризикують життям на фронті, могли відпочити. До організації дозвілля долучилася організація New Strange Center та установа, з якими співпрацюють в Румунії. Крім дітей, з нашого боку, всебічна підтримка і допомога Україні, а також прийом біженців. На найменших українців чекає захоплююча подорож з насиченою програмою, екскурсії історичними містами Румунії, розваги і атракціони. Усі фінансові витрати взяла на себе румунська сторона. Після звернення від посольства Румунії в Україні одразу відшукали приватні внески для реалізації цього табору. Це маленький жест на знак вдячності батькам цих дітей за те, що воюють на фронті. Ми б хотіли, щоб в майбутньому вони зі своїми батьками повернулися до Румунії на спільний відпочинок. Звісно, після того, як війна закінчиться і Україна переможе. Слава Україні, слава Румунії за перемогу. Не тільки Румунія, а й Польща приймає влітку 150 українських дітей військовослужбовців. 300 відпочиватимуть в Угорщині, а також у Словаччині та Чехії. Крім того, діти з Харківщини відпочивають за кошти обласного бюджету на Закарпатті.